Смотрите наше новогоднее дизель-шоу на телеканале ICTV. Все заради грошей? Зірка дизель-шоу почала працювати на росіян, хоч 17 днів жила під їхньою окупацією та евакуювалася на танку. Нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь на канал і вмикайте дзвінок. В Одесі рождається все самое геніальне. Ну, здесь же люди живуть, унікальні, ну, согласитесь. Акторка комедійного дизель-шоу Марина Грицюк, котра застала повномасштабне вторгнення під Києвом та пережила окупацію, почала працювати на російський телеканал в Білорусі, звідки вона родом. Новим роботодавцем артистки став TNT International – міжнародна версія російського каналу TNT. Вона стала ведучою ранкового шоу «Підйом». Кадрами зі знімального майданчика Грицюк поділилася в Інстаграм. Варто зауважити, що з 2001 року власником ТНТ стала компанія «Газпром Медіа». Міжнародна версія на 75% повторює сітку мовлення основного ТНТ, за винятком фільмів та мультисеріалів, права на показ яких купуються виключно для Росії. Не варто й пояснювати, що зароблені кошти, зокрема, відправляються й в РФ, де компанія-власник платить податки, які конвертуються в фінансову підтримку війни в Україні. Повномасштабну війну Грицюк відчула в повній мірі, коли 17 днів провела в окупації. Її екс-колега по дизель-шоу Єгор Крутоулов розповідав, що про евакуацію в березні минулого року ледь домовився її чоловік-білорус. Вона потрапила в окупацію під Києвом. 17 днів вона з сім'єю просиділа без зв'язку та світла. На 17-й день чоловік домовився її забрати. За нею приїхав танк і її забрав. Її чоловік – артист. Просто хотів врятувати свою дружину, бо ми не могли допомогти. Вони дуже сильно ризикували, сказав тоді Крутоголов. Вважала, що в Одесі рождається все саме геніальне. Здесь же, ну, здесь же люди живуть унікальні, ну, согласитесь, да? Їх отношення к жизни. З тих пір Грицюк і словом не обмовилась про війну в Україні, де багато років жила та заробляла. Натомість вона продовжила займатися медійною діяльністю, поки не знайшла прихисток на російському телеканалі. Також нагадаю, що колишні російські гравці КВК, актори дизель-шоу Сергій Писаренко та Євген Нікішин, які після початку повномасштабної війни виїхали з України, продовжують заробляти гумором. Але тепер не на українському телебаченні, а на круїзному лайнері. Є у мене одна мечта заветна. Хочу хотя бы одним глазком на хозяйство Путина посмотреть. Вот там, наверное, хозяйство. А тут показали своє реальне обличчя. Я на виборах не був ні на одних. Как вы воспринимаете вопрос Крыма, аннексии Крыма? Давайте мы сейчас политические беседы заканчивать, потому что я приехал сюда говорить о творчестве, а вы мне начинаете уже... Мы абсолютно толерантны политически и не обвиняем никого из простых людей, ни русских, ни украинцев, не обвиняем в этом конфликте. Мы обвиняем тех, кто его организовал. В Украине сейчас есть возможность заниматься сатирой. В Украине это можно делать сейчас действительно от души и свободно. Поэтому с огромным удовольствием выступаем здесь. Нікішин та Писаренко с задоволенням постійно виступали в Україні. Ба більше, їм так подобалося тут жити, що Писаренко навіть одружився на українці і зробив собі посвідку на проживання. Живі мої батьки, я должен їздити в Росію, я нахожусь на постійному, у мене постійний вид на жительство. Посвідка, да? Да, на основі брака. Погано вчив Писаренко український фольклор, адже за українською приказкою, за двома зайцями поженешся, жодного не впіймаєш. Поэтому я сохраняю вот это вот замечательное состояние, когда я могу въехать в Россию, і можу в'їхати в Україну і передвигатися між цими двома странами свободно. Все було добре, до калі до времени, як то кажуть. Сам родом з Уралу, з Росії Писаренко. Він з дружиною Мариною
проживав в Києві 8 років, виховував маленьку Варю та її двох дітей – сина Едуарда та дочку Ганну. Спочатку артист Писаренко та Нікішин записали відеозвернення до українського народу, що вони в Києві, повномасштабне вторгнення зустріли, бачили ракети і так далі, а потім з'явилися на російському лайнері разом з Ольгою Бузовою, такою російською артисткою і певицею, і виступають і розважають росіян, заробляють так криваві гроші, з яких потім летять російські ракети в ту ж рідноненьку Україну, яку вони так любили і в якій вони заробляли гроші десяток років. Їх радують обійми з Ольгою Бузовою, відвертою путіністкою та зрадником Антоном Лірником. Вони на кораблі розважають та розважаються. Той час, коли українських громадян закидають російськими ракетами. Дом мой здесь, под Києвом. Здесь моя дочь живет. У неї українське гражданство. Моя жена турка. Вона українка, корінна київлянка. Поэтому мой дом здесь. І приїжджали, теж працювали, заробляли тут. Ще є таких два актори. Я не знаю, чи ви співпрацювали взагалі з Дизель-шоу. Це Писаренко і Нікіш. А Писаренко – це да. Ні, так вони, я вам скажу, що вони нормально, вони зайняли нормальну позицію. Вони позицію займали. Да, прошу. Да, на початку вони зайняли нормальну позицію, записали, що ми в Києві, ребята, смотрите. Такого, да, я з ними ми з ними працювали. Декілька у нас було в Одесі бенефісів, там ми працювали, і я з ними спілкувався, і я дуже був дуже радий, що вони я ж знаю ще раніше, так. Ще раніше знаю по великій різниці по-українськи вони приїжджали, там працювали, я знаю давно. Але я був дуже радий, що вони працюють в дізелях, і вони якось там знаходили якісь точки співвідносини. Ну, знаходили, а зараз розірвали з ними контракт. Я Сергій Писаренко. Я Євгеній Нікішин. Значить, ребята, я хочу сказати всім, ми зараз тут. Ми бачимо все, як відбувається насправді. Не можна називати це операцією, це війна. Самая настоящая війна. Над нами прилетали ракеты, рвались снаряды. Мы видели, как взорван роддом, в котором должна была рождаться моя дочь. И надеяться и сохранять иллюзии, что бомбы летят в военные объекты, это самая большая ошибка. Погибают гражданские люди, невинные ни в чем дети. Не знав, я не знав. Так, розірвали з ними контракт. Вони поїхали на Російську Федерацію, змінили свою думку і почали працювати на круїзному лайнері на Росії, заробляють там криваві рублі і спонсорують війну проти України. Якби кожній людині там хочеться більше заробляти. Ну, от бачите, ви праві. 24-го одна людина повністю поміняла свої якісь відносини. Це реальна людина, котрі, вибачаюсь, тримає велику студію. Багато ще людей, котрі акторів поміняли і так далі. А багато людей, котрі навпаки зробили. Да, буває таке. Слухайте, тобто для вас однаково, що сидіти на карантині, що коли тобі дають автомати, кажуть, на, піди вбий хохла. А для вас це різні речі? Абсолютно. Є просто-напросто чітке вміння управляти. Це як Велику Отечественную війну. Стріляли з двох сторон.